Україні можливі дострокові вибори у Верховну Раду. Про це напередодні заявив кандидат у президенти Петро Порошенко. За його словами, кардинальні зміни в країні можливі тільки після парламентських виборів, коли посади залишать ті депутати, хто за минулі 2 місяці заплямував свою репутацію. До того ж, Порошенко наголосив, що в парламенті мають бути представлені всі регіони України. Кардинальні зміни відбудуться після парламентських виборів. Я стою на позиції, і я лише переконався і пересвідчився в цьому під час свого туру, що під час кожної зустрічі виборці піднімають питання. Новий парламент. Бо цей парламент вже перестав представляти часто-густо український народ. Подивіться, хто представляє зараз Південь і Схід. Можливо, в цьому і є причина фатальної кризи, бо люди залишилися без представників, вони не хочуть війни, вони хочуть діалогу, і вони не бачать, хто представляє їх в діалозі з центральною владою. І тому, якщо ми хочемо стабільності, можливо, треба буде піти на ці позиції. І вже після парламентських виборів ми зможемо презентувати цю команду.